Пройшов дві війни, жив у шести державах, не виїжджаючи за межі Закарпаття, змінив три професії, кожній з яких віддав майже по 20 років свого життя, а нині святкує вже сотий день народження. Привітати ювіляра Миколу Ільницького у такий знаменний день від імені народного депутата Василя Петьовки приїхав помічник народного депутата Михайло Штевко. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим святом. Бажаємо міцного здоров'я, дякую. Миру, добра, благополуччя, дякую. І всього-всього найкращого. Дякую. Ювіляр розповідає, свій день народження любить, адже цього дня має змогу побачити за одним столом всю свою родину. А вона у пана Миколи не маленька. П'ятеро дітей, п'ятеро онуків та п'ятеро правнуків. Всі дідуся шанують, адже саме він змалечку навчав кожного любити та поважати близьких. Та поки прийду, то я вже брання, то прийду тут, а поки ще погостилися, погостилися. Лугарський допомагав, зараз так, там радіо послухає, Біблію почитає, там з внуками, з правнуками поспілкується, дуже любить правнуків, так душі не чає в них. Ну то його також десь підтримуємо. Дідочки файні. Дідусь каже, кожному бажає такого здоров'я, як у нього. Адже у свої 100 ні на що не скаржиться. Більше того, має хороший апетит та міцний сон. Донині детально пам'ятає події із глибокого дитинства, обожнює читати і найголовніше робить це без окулярів. Йой, чи був у вас такий дав вам Бог здоров'я? 100 років, а я не чув ніякого болю, ніякого болю. Не чув. Слава Богу, дякувати Богу. Я дякую Богу за те, що я не чув ніякої болезні. Онук ювіляра, пан Валерій, розповідає, дідусь завжди вів активний спосіб життя. Ще у 85 проживав окремо від дітей та онуків. Тримав велике господарство разом з городом та худобою. І донині не терпить надмірної опіки. Сам знає, у що одягнутися і як це потрібно зробити. Власні речі дідусь самостійно складає і зберігає у охайному вигляді. По ньому можна годинник звіряти. Там подивився, чи за 5 хвилин діду буде на сніданок, на обід. На вечерю дідо вживає бринзи багато, творога, все тепленьке, все підігріває. І коли вже йому було десь 94 роки, десь там розлади шлунка було, то прошу не вважати за рекламу. От мамі кажу, так дай йому кока-коли там трошки, ну, для кращого переварювання. І дідо собі все, 100 грам він кока-коли випиває. То йому десь там допомагає, десь його тонізує. Ювіляр розповідає, його шлях був нелегким. Довелося пережити всі лихоліття минулого століття, серед яких і війна, і голод, і тяжка праця у колгоспі. Однак, незважаючи на всі труднощі, завжди намагався зберігати енергію та оптимізм. І переконаний, саме це допомогло йому стати довгожителем.